Участь у Вічі взяли 1472 представники шести найчисленніших профспілкових об'єднань країни, каже голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. За його словами, зібрали людей, бо документ порушує права працівника. Водночас, каже Осовий, проти проєкту закону про працю виступають усі профспілки України. А в разі ухвалення документа члени цих організацій щодня організовуватимуть акції протесту. На Вічі приїхали й тернополяни. Серед них голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Найбільша загроза – це те, що законопроект дозволить роботодавцю звільнити працівника без будь-яких підстав на це. Європейські профспілки, європейські профоб'єднання вже висловили підтримку Федерації профспілок України в її суперечці з урядом. Вони вже звернулися і до президента, і до кабінету міністрів, що не можна у теперішній час, в 21 столітті, приймати закон, який повертає в нас в часи панщини. 66-річна тернополянка Ольга Вовк – вчителька початкових класів Тернопільської школи номер 16. Працює педагогиною близько 45 років. Зараз жінка проводить урок математики для 28 учнів першого класу. Шість складається із трьох і три. Молодчиночка. Ольга Вовк каже, нового закону про працю не боїться та за звільнення не переживає. Я даю відкриті уроки. До мене з задоволенням ходить і молоде покоління, і старше покоління. І мене адміністрація, наш зауч, дирекція школи, то все теж була присутня на відкритих уроках. Вони бачать, що дійсності є результати. Я віддаюся вся роботі дітям. Я не стою на місці. Ось і те саме, що вимагають, стараюся йти в ногу з життям. Думаю, що мені таке питання не грозить. Також ми поспілкувалися з жителями області. Вони розповіли, як ставляться до запропонованого Кабміном проєкту закону. Ті, що вихідні, що є, щоб вони були. А то, що в дійсності роботодавець повинен звільняти, мені здається, що повинно за згодою двох сторін повинно бути. Компенсація обов'язково повинна бути. Щодо меншості вихідних, ну, насправді це не є так погано, бо тому що в нас цих вихідних занадто багато. То, що забагато роботодавцю дається можливості щодо звільнення працівника, це, звичайно, погано, але тут це вже до нюансів. Юрист Іван Поробій вважає, що законопроєкт про працю наблизить Україну до європейських стандартів. На мій погляд, він в одній мірі є прогресивним, в іншій мірі він дещо звужує чи обмежує права працівників, найманих працівників, які були в попередньому законі. Прописана така цікава процедура. Якщо працедавець хоче звільнити працівника, він зобов'язаний його попередити. От, ці умови можуть, звісно, бути прописані в трудовому договорі, але якщо йде попередження, то там є градація. Градація захищає людей, які працювали вже довго на цьому підприємстві. Там є ще одна цікава умова, що цей строк може бути скорочений, він, так би мовити, на людській мові відкупний. Можуть не дотриматися роботодавці 90 днів, але мають заплатити компенсацію за кожен день. От. І навіть компенсація може бути у подвійному щоденному розмірі. Профільний комітет парламенту вирішив поки що не ставити на голосування урядовий законопроєкт про працю. Мають ще принаймні два альтернативних – від фракцій опозиційної платформи «За життя» та «Батьківщини». Їх хочуть об'єднати з урядовим, щоб створити новий трудовий кодекс. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводяться в електронну форму. Тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучкий графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний семиденний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір з працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності, якщо робітник відсутній на роботі понад 10
30 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність та інвалідність. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.